Всім привіт! Сьогодні покажу трошки наших німфей. Огляньте, зразу дві красуні. Чорна принцеса і атракціон. Просто краса. Вони поруч, просто одна з однією. Так самі собі зацвіли. Гляньте. Ну, чорна принцеса, вона ще темніша вживу. Вона от як вінегретний буряк іде. От повністю такий колір. Атракціон теж така яскрава. Гарна. Клас просто. Це тут у нас, вони ростуть в ящиках, це маточні кущі. Тому гарні такі квітки. Так, це у нас, дивіться, ось тут зацвіла колорадо, якась вона така трошки дивна, але гарна. Такий теж такий колір у неї. Клас. Так, ой, тепер йдемо на ту сторону. Ой. Так, у нас тут гранат росте поруч, буяє на всю, квіточок море, бджілки літають. Ну, поки цвіте, то так гарно, квітів у нього завжди багато, але процентів 70 це потім падає, сипеться. Вже на землі, гляньте, скільки тих квіточок валяється. Блюсточки і самі ці ось. Ось тут повинен був бути гранат, якщо щось не склалося. Зараз я вам покажу якраз різницю. Це тоді, коли зав'язується гранат ось. І ось коли пустоцвіт. Бачите різниця яка? Чомусь гранатик відпав. А може просто то вітер був. Ще один мав бути гранатик. Щось не то. Вон ще один бачу. Да, щось раніше вони не сипалися. А може це скоріш всього, це коли вітер був у нас оце. Тому що вони вже досить такі не свіжі. Скоріш всього вітер збив. Так що ось різниця, бачите, де зав'язується гранат і пустоцвіт зовсім. Вони різні, тому їх прямо зразу на кущу і видно. Де вже буде гранат, а де буде ще падати. Так. Йдемо, йдемо. У мене зацвіла ось до німфея жовта. Вона ще в тому році цвіла, вже, але вже під кінець року була всього одна квіточка. І зацвіла ось знову вона. Теж жовта. Бачите, така світло-лимонного кольору. Гарна така. Квіточка така гарна. Я думаю, що коли кущик наросте, буде ще квітка більша повинна бути. Але я щось не пам'ятаю, в який це сорт. Це треба буде її сфотографувати. І по описам шукати, по фотографіям, до якого сорту вона належить. Це буде наша новинка. Та, що ще, ну, не тільки в продажах не була, навіть я ще її фото не виставляла б, не показувала. Навіть немає її в альбомі, як існуючої у нас, як існуючого сорту в нашому прудику. Так, це там Карнея Майла. Ой, Карнея Атракціон. Зараз вам покажу. Ось Майла тільки зацвіла. Дивіться, яка це краса. Дивіться, який колір. Просто ріже очі. Перший день, коли вона зацвітає, це просто, от, просто диво якесь. Ну, такий колір у неї. Я її так люблю. Навіть більше, ніж чорну принцесу. Класна така.
Дивіться, просто краса як. Так, тут у нас Джорджія Піч, красунька наша. Так. Ой, жовто-рожева. Гарнюня така, дивіться. Середина така жовто-рожева, потім далі йде рожева. Теж класна. Так. О, красунька яка у нас сидить. Питають, як їх ловити. Вони ручні. Знахабніли вже геть. Ой! А то було одну ганяла-ганяла. Ніяк не хотіла тікати. Ого! Так, дивіться, ось у нас, це у нас ванвіза, вона, цей колір, який сьогодні цвіток, світліший такий, ніж перший був. Ну, я її кинула на глибину, вона ще витягується, ще не звикла до цієї глибини, тому вона трошки змінила колір. Але це не головне, вона все одно така гарна, пістрявенька така у нас. Ну, коли звикне до цієї глибини, буде гарна. Ой. Тут зацвіла у нас жонері. Це біла махрова. Так, щоб не нирнути до цієї жонері мені зараз. Дивіться, яка краса. Просто суперова квітка. Як піон. Правда ж така? Класна. Ще одна красуня поруч. Дивіться, як позує. Сидить собі, наче не жива. Так, жонері. Квітка досить ще маленька, тому що ми десь скільки, місяць назад, ну, може трохи більше, ділили ці кущі всі. В цьому ставочку у нас всі кущі ділені, тому ще квітки не всі такі цвітуть на повну силу. Потім вона буде гарніша. Там цвіте карнеї три рожеві. Далі ще одна Джорджія. І тут ще одна. Жаби вилазять, гріються на сонечку з води. І тут цвіте ось Голландія. Ну, у воду я не залізу зараз. Вона така ніжно-рожево-фіолетова. О, стайка поплила цих карасиків. Я не знаю, видно чи ні по відео. Вже проплили. О, о, о. Пливуть. Кої. Ми колись були, купили собі. Чоловік в Одесі на Конному купив кілька рибок, але тоді ми тільки ще зробили, були ми, віддали їх тимчасово подрузі, так вони тимчасово вже в неї виросли. Вона важила першого кіло 200 вже виріс. Ну, так же ми їх там залишили, чекаємо, поки вони там розмножуться, але чекаємо. А тут у їхніх друзів ще кої були, вони наплодилися, вони не знали вже, кому їх наділити. Тож спросили в нас, ну ми вирішили взяти, що якась стайка плаває. Ось. Бачите? Плавають. Я їх зранку кормила. Вони маленькі, через рік вже будуть такі гарнюні в нас. Але ж у нас тут і такі карасі, вони як схрещуються, то буде мама дорога, я буду знову виловлювати всіх. Так, ну ще про німфеї хочу вам показати свій комиш австралійський. Варігатний. Це просто супер. Дивіться, який він гарний, який він яскравий. Він теж є на продаж у мене. Хто бажає. Зараз покажу.
Дивіться, красота яка. Так. Зараз покажу. Ось вони тут у мене вже корита з дітками, з усім. Не вистачає місця. Не зробили ще один ставок і все. Зараз покажу ось, приміром, дивіться, ось такі, гляньте, вже яке коріння в нього наросло. Ось такі кущики, 50 гривень. Кому треба для ставочка, питайте. Краса. Він бідненький, вже йому тут мало місця у горшочку. Бачите, вже яке коріння наросло. Його треба пересаджувати, але потроху розпродується, але просто люди ще не знають всі за таку красу. Отут вирішила показати. Так. Ну, про німфейки на сьогодні все. Подивилися, які вони гарні в кого. Ні, зараз ще покажу один сорт все-таки. Все-таки хочу показати ще один сорт. Болото ще, земля, він сідається. Бачите, які тріщини. Сідається земля. Треба ще засипати, ще раз залити. І тоді вже буде видно остаточно. Так. Хочу показати вам Хайден Віолет. На продаж в мене її поки нема. Я її тільки множу. Але це така красуня теж. Це вже квітка цвіла, скільки днів вигоріла. Так. Щоб не втопити телефон знову, бачите. А це ось зацвітає. Дивіться, колір який. Вона така, як майла кольором практично. Ну ця трошки більш така до фіолетового. Але вона така, бачите, форма її яка, як тут зірочка якась, як сніжинка. Теж її дуже люблю. Це мої дві любимки. Поки дві. Самі мої любимі. І це головастики. Жабер знову. А, гріється. Одна сидить. Так. Ну, тепер все. Так що можна ось такий ставочок вирити. Цей ставочок десь чуть більше метра в діаметрі. Багато місця не треба, але скільки краси. І маленький сюди фонтанчик чи водопадик. Ну тут він нам не треба. А у кого буде просто єдиний, то тут ще поставить фонтанчик чи водопадик. Буде просто супер. Ну от і все. Всім гарного дня. Всім пока.